Я малюю цей світ. Такою виставкою учні художнього відділення Запорізької дитячої школи мистецтв номер 1 відкрили онлайн-фестиваль «Мистецтво долає карантин». На ній представлено понад 100 робіт 80 учнів. Продовжили шкільний фестиваль серією карантинних міні-концертів. Кожен триває близько 10 хвилин. Учень 2-го класу Макар Бакута опановує музику вже 4 роки. До віртуального концерту готувався протягом 2 тижнів, каже хлопець. Я займаюся музикою в школі мистецтв номер 1. Я навчаюся у 2-му класі, клас фортепіано. Навіть під час карантину я продовжую займатися зі своєю вчителькою Вірою Олександрівною і взяв участь у фестивалі «Мистецтво долає карантин». Хочу привітати свою школу із 40-річчям і побажати творчих успіхів. Я готувався 2 тижні. Назва п'єси – «Сяйво веселки», а композитор – Майер. Я займаюся музикою з 4 років. Це, напевно, вже років 10. Я прийшла в музичну школу, тому що вона була поряд з будинком, і я завжди хотіла займатися музикою і творчістю. Для мене це було чимось неймовірним і тим, чим я завжди хотіла займатися. Як на мене, така форма навчання складніша, але у неї є свої переваги. Це те, що ти знаходишся вдома у звичній обстановці, тобі простіше і ти менше хвилюєшся. З викладачем ви займаєтесь у такому ж режимі. Щодо онлайн-концертів, це дуже цікаво взяти у цьому участь. Запис ролику – це ніби ти вже на професійній студії записуєш, і це дуже надихає. В рамках фестивалю учні школи віком від 5 до 16 років представили різні види мистецтва. Ми можемо побачити театральне, музичне відділення, роботи художників, навіть хореографи примудрилися записати танець кожен у себе вдома. В умовах карантину заняття у школі безумовно відбуваються. Дистанційно, онлайн, у телефонному режимі. Педагоги до кожної дитини знаходять підхід. Але кінець навчального року – це завжди концерти, звіти, що вивчено за рік. Діти безумовно на це чекають, тому рада нашої школи, адміністрація прийняла таке рішення і повідомила всім викладачам, давайте створимо такі умови, щоб діти не відчули, що в них карантин, що вони ізольовані. Хай вони одягнуть свої найбільш ошатні сукні, зроблять гарні зачіски і покажуть нам те, що діти вивчили вдома. Головною умовою були твори, які вивчили у період карантину. Ми зараз всі знаходимося у творчості. Карантин цілком не став перервою для творчості. Зараз ми записуємо і хоровий твір. Це дуже складно, тому це не так швидко, як сольні виступи. Ми зараз компонуємо виступ великого хору, в якому зіллються голоси випускників і голоси учнів молодшого хору. Творчість кипить, процес триває. За словами директорки дитячої школи мистецтв Віри Мартиненко, фестиваль триватиме до кінця навчального року. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов, Сергій Львов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.